Родина Мукачівців виготовляє унікальний закарпатський продукт – варення. Захоплення, яке зовсім випадково стало домашнім підприємством, сьогодні приносить не тільки неабияке задоволення, а й хороший прибуток. Ідея виникла спонтанно в дружини, котра просто побачила на базарі, зустріла такого хлопця, який збирав ягідки і якби явно з такої не зовсім успішної сім'ї, так захотілося просто йому допомогти, і вона просто купила в нього всі ягоди, і потім треба було з ними щось зробити. Так як дотично займаємося і туризмом, то ці дружина наварила варення тоді з черниць, і це було в більшості просто для себе, але там десь туристи запиталися один раз, другий раз. Купили баночку, просто там щось намалювала ручку, щось якусь там, щоб була якась етикетка. Це ось, ну і побачили, що є якби такий попит, і вже там наступного року це почали більше цю тему розвивати. Обов'язки в роботі, кажуть, чітко розподілені. Поки чоловік розробляє концепцію бренду, жінка на кухні експериментує з рецептами. Приготування саме стартує з квітня місяця. Це сакура перша, потім кульбабка, соснова шишка і поїхала суницька і так далі. Завершуємо орієнтовно жовтень місяць, і ми не можемо сказати, що ми відпочиваємо, тому що далі починається сезон пакування і реалізації безпосередньо більш активний. Влітку теж його купують, але все одно варення – це сезонний продукт, варення – чай, тому більше активно взимку ми продаємо. Жінка каже, хоча з першого разу майже нічого ніколи не виходить, експериментів зовсім не боїться. Кілька років тому першою в Україні запустила у виробництво джем із сакури. Він одразу здобув шалену популярність серед клієнтів. Багато хто питає, чи воно схоже на трояндове, то ні, тому що тут навіть пелюстки зовсім інші. Сакурові пелюстки більш подібні на пелюстки вишні, тобто вони дуже ніжні, з ними дуже ніжно потрібно поводитися. І якщо ви бачили, варення залишилось рожевим, бо, по-перше, смак, по-друге, консистенція, по-третє, колір. Це все для мене було важливо і це все треба було обіграти, тому дуже багато таких тазочків просто вилилося геть, тому що воно не виходило. Тому не одразу, але результат тішить. Сьогодні смаколики мукачівських виробників активно подорожують не тільки Україною, а й світом. І саме варення вже бачило більше світу і України, ніж ми самі. Воно їздить, плаває, літає в різні куточки світу. А самі, як ми на маркети, то ми його запрошують нас і в Одесу, там дуже-дуже класно, в Києві, у Львові. Далі ще не їздили. Ось скрізь дуже тепло сприймають, облизуються, смакують. Унікальний закарпатський продукт виготовляють без додавання жодних барвників. Використовують мінімальну кількість цукру. Ягоди та квіти для варення також збирають самотужки високо у горах. Кажуть, прагнуть, аби кожен, хто смакуватиме варення, відчув справжній смак українських Карпат у маленькій баночці.